Одне уточнення. Від 22 травня міське і приміське сполучення відновлюється, а авіасполучення багатьох цікавить. Які його перспективи? Міжміське сполучення – це можливість буде з третього етапу відновити. Авіасполучення – це… Приміське, я кажу. Приміське ми відновлюємо вже, так, в місті, і ті, скажімо, засоби наземного транспорту, які привозять людей, можуть привозити до міст, вони відновляться з 22 числа. Авіасполучення, міжнародне в тому числі, відновиться, імовірно, в червні місяці, але треба, щоб відновилися авіасполучення з тим, куди летіти. Ну, тобто відкрити аеропорти в Україні і не мати куди вилетіти – це не відновлення авіасполучення. Треба розуміти, які країни також відновлять авіасполучення. Найскоріша дата, коли європейські країни, наші партнери, оголосили про можливість відкриття авіасполучення – це не скоріше 15 червня. Тобто до цього, навіть якщо будуть дозволяти, невідомо, чи буде куди літати.